Результати щоденної праці фермерів краю – овочі та рослини можуть бути зруйновані вмить через примхи погоди, як і сталося у цю суботу на Виноградівщині. Величезних збитків зазнали фермери сіл Теково та Приборжавське. Тут буря зруйнувала насаджень та парникових укріплень на величезні суми коштів. Потужність суботнього буревія була настільки високою, що позносила і дахи будинків.